Доєднується незабаром до нашого спілкування Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго здоров'я зачимо. Добре. Ось пан прем'єр-міністр називає рекордну цифру інвестицій на рівні за три квартали 2021 року, на рівні майже 5 мільярдів доларів прямих інвестицій. Натомість в Нацбанкові пан Данилишин зазначає, що левова частка цих грошей – це реінвестиції. Тож все-таки ось цю цифру в 5 мільярдів сприймати яким чином? Як рекорд, як дійсно досить таки потужне надходження, чи все-таки не настільки так все райдужно в інвестиційному напрямку? Будь ласка. Ну, дивіться, цю цифру треба приймати з радістю, з одного боку, що цифра висока, а з іншого не треба розуміти, що це щось каже про наш інвестиційний клімат. Просто цього року була дуже сприятлива ситуація на зовнішніх ринках для українських металургів, для українських аграріїв. Вони отримували рекордні прибутки. І частину цих прибутків вони повертали в країну і інвестували, власне, в той бізнес, який в них є. Чи це якось показує, який у нас інвестиційний клімат? Ні, не показує. Чи це добре? Так, це добре. Тобто це свідчення просто ось тих процесів, так, на ринках, які відбулися, хтось заробив гроші, просто, умовно кажучи, повернув і вклав в в свої підприємства, так, або в інші напрямки. Пане Сергію, а ось що стосується саме інвестиційного клімату, інвестиційної привабливості, як би ви оцінили рівень і наскільки для розуміння нашої аудиторії, які мають бути показники? Тому що, ну, ось саме словосполучення, там, інвестиційний клімат, ну, його ж, м'яко кажучи, фізично не відчуєш, це певні умови, так, це певні і законодавчі умови, і, знову ж таки, можливість відстояти ті чи інші свої права в судах. І ще низка позицій. Яких саме ключових? Ну, дивіться, насправді ключове для того, щоб інвестори приходили, це наявність верховенства права. Це необхідна умова. Да, там потім буде ще достатні умови, що їм там ще заманеться далі. Хтось буде цікавитися, хтось не буде цікавитися. Але для того, щоб вони просто розглядали можливість приходу в Україну, тут мають бути правила гри, тут має бути верховенство права. Допоки це не відбувається, ми бачимо це на прикладі чи приватизації більшовика, чи, наприклад, приватизації ОГКХ, яке планується найближчим часом. Ми вже повідомили, що іноземні інвестори відмовились від участі у цьому аукціоні. Чому? Тому що уряд не дає їм гарантії, а без цих гарантій вони бояться. Угу. Скажіть, будь ласка, окрім верховенства права, що ще має бути? Чи цей фактор, він є ключовим, і, власне, всі інші, ну, даруйте, можуть бути другорядними. Чи все-таки тут має бути комплекс? Ну, давайте так. Для того, щоб я сьогодні з вами тут сидів і говорив, потрібен, щоб в атмосфері був кисень. І це основне. Якщо нема кисню, то не буду я вам відповідати на питання. Чи це єдина умова? Ну, ні, краще, щоб метро працювало, я доїхав до офісу, да, щоб була електроенергія, щоб я поснідав і мав добрий гумор для того, щоб відповідати на питання. Це все потім додається. Але якщо кисню немає, то все вже неважливо, чи працює, чи не працює метро. Кисню немає, я не живу, я не можу відповідати на питання. Десь така сама історія з інвестиціями. Коли нема верховенства права, вже все інше байдуже просто. Угу. Почули. Пане Сергію, дякую за коментарі, спасибі за участь в нашому етері. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на зв'язку. Ну, цікаво аналогію.